Головні болі – проблеми зі шлунком та випадіння зубів. Такі проблеми зі здоров'ям має Микола Храпач. Переселенець села Роботи на півроку прожив в окупації. З них 3 місяці перебував у підвалі під завалами власного будинку. Розповідає, цей час харчувався лише консервацією з кабачків, баклажанів та варенням. Питання яке було? Утром оце відкриваєш півлітрову баночку. Чи літрові в основному було, літрова баночка. Відкриваєш ото пів літри на сніданок і на обід ото пів літри. Оце кожен день так. Микола Храпач каже, коли торік у вересні евакуювався до Запоріжжя, побачив, що втратив 20 кілограмів ваги. Лікується чоловік і досі. Тут зуби підлікував, 2 запломбірував. От. А ще 4 треба виривати, ті, що посипались. Все треба встановлювати. Воно 100% не встановиться. Здоров'я, звісно, погіршилось набагато. Через стрес та недоїдання пережив 2 гіпертонічних кризи. Міський голова Васильівки Сергій Каліман прожив в окупації 47 днів. Розповідає, спочатку вторгнення полиці магазинів стали порожніми, тому домовилися з місцевими фермерами про постачання крупи та овочів. Їх роздавали жителям щодня. Капуста розрізана на 4 частинки, наприклад, да, і там одна частинка, там 4 луковички, там 2 морквинки, там хлібина. Це була, наприклад, там на одну сім'ю. Сергій Каліман каже, поки був в окупації, майже не їв через стрес. Через це втратив близько 20 кілограмів. Розповідає, перший гіпертонічний криз стався 30 березня 2022 року. Наступний вже у Запоріжжі 20 квітня. Також відчував слабкість і головний біль. Коли я приїхав до своїх в Хуст, і ми заїхали в супермаркет, взяли тачечку і йшли, і я, чесно вам сказати, я з полок отак от все змітав. Я цю корзинку, а вони на мене дивляться, кажуть, тата, не треба, нічого, у нас все є. А от у мене от яка-то то лі боязь, то лі от того, що я не знаю, що от бачучи в Васильівку, що там просто пусті полки, от мені хотілося це все брати. Лікарка-терапевтка Альона Кондор розповідає, недоїдання та стрес можуть призвести до розвитку апатії, депресивних розладів або ж імпульсивності і дратівливості. Також спровокувати загострення шлункового тракту, виразки, гастриту та синдрому роздратованої кишки. Різке схуднення, таке як голодування, втрата більше 30% своєї маси. Це дуже неблагоприятно і для м'язів, і для функціонування нервової системи, і серцево-судинної системи. Звісно, що люди, втрачаючи таку вагу, навіть можуть і не відновитись, і це може привести до незворотніх змінів, на жаль. Крім того, за словами Альони Кондур, недоїдання призводить до зміни харчової поведінки. Зокрема, коли людина потрапляє у безпечні умови, може переїдати та відчувати страх. Тому важливо звернутися до лікаря та дотримуватися дієти. Єлизавета Баздирєва, Данило Войтовський, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.